Так, минулого разу ми з вами розглянули, що таке ASN1, які там є типи даних, і як вони організовані усередині. Сьогодні будуть правила кодування ASN1. Тобто всі ті типи даних, які в нас є, всі ті структури, які можна побудувати, використовуючи типи даних ASN, вони певним чином перетворюються в бінарні дані. І ці бінарні дані, власне, можна потім парсити, або брати якийсь GNU ASN1 dump, або ручечками щось прогати, і дивитися, що там є всередині, і які саме значення тримають ті чи інші події. Наборів правил є багато, саме правил кодування, тому що під різні формати. Власне, я чогось минулого разу цього не сказав. Сама мова ASN1 написана в стандарті ANSI X690, а далі там 691, 692, 693, і не пам'ятаю, що я там далі ще. Це, власне, правило кодування. 691 — це те, що я буду зараз розповідати. Це канонічне правило. От. А там ще правило XML, правило PDF, правило ще там якісь структури. Стандарт 691 написує три набори правил. Їх легко запам'ятати. Значить, там базові правила. Канонічні, якщо я не помиляюсь. Та розрізнювані. Я завжди це слово. Але зручно. Є набір правил BER, SER і DER. BER — це загальне правило з доволі широкою варіативністю і широкою свободою. DER — це найжорсткіші правила, вони однозначні. Тобто у вас немає жодної свободи кодування, воно повинно бути все за інструкцією. Але, наприклад, це дозволяє формувати структури даних для підписування, тому що ви не можете одну і ту саму структуру декодувати, а потім перекодувати в іншим чином, так, щоб підпис по ньому не сходився. Так? Тобто, за де правилами воно однозначно буде кодуватися в будь-якому випадку. От. Значить, що відбувається? Значить, усі дані, усі змінні певних типів кодуються за так званим TLV. Значить, це тип довжина і значення. Так. Тобто спочатку у двійкових даних іде змінна, що вказує на тип, який у вас є, потім довжина цього значення, і, власне, це значення, яке закодовано. Значить, типи. Для універсальних типів даних, яких там два десятка, використовується один байт. Для інших може використовуватись більше байтів, і для цього є спеціальна схема кодування. Перший байт розглядається 8 бітів. Перші два біти найстарші. Перші два біти вказують на клас типів даних. Тобто це буде от.
якщо 2 нуля, то там універсальний тип. Значить, не помиляюсь. Так, якщо 0,1 це application, ну, як застосунковий. Якщо 1,0 це контекстний. І якщо 1,1 то це приватний, як ми його позначали минулого разу. Приватний. Тобто перші два біта завжди вказують на клас. Ну, нам важливі, власне, універсальні та контекстно залежні. Вказує, що відбувається. Третій біт вказує, чи є ця змінна, ну, цей тип даних, простим чи складним. У нас залишається 5 бітів, які, власне, кодують номер типу. Значить, це число n. Може приймати певні значення від 1 до 30. Так? І тоді воно кодує ще якийсь номер типу. Якщо n дорівнює 31, тобто це 5 одиничних бітів, то це нам вказує, що номер типу більше за 30, і треба його кодувати за спеціальною схемою. Ось ця схема виглядає десь якось ось так. Це великий номер типу. Великий це 31 та більше. Да. І тоді у нас буде йти так. Оце в нас перший байт оцей. Так? Тобто тут буде байт цей. Ось воно ось йде так, перший байт. Тут стоїть 1, 1, 1, 1, 1. Далі усі наступні байти. Обираються ну, усі наступні байти, яких старший біт дорівнює одиниці. Так, і тут буде x1. Потім тут буде знову там як погано помилював. Буде x2. І десь тут наприкінці буде байт, в якому замість одиниці старший біт буде нулик, і тут буде якесь xt. І тоді номер типу це буде число, сформоване з самобитових фрагментів x1, x2, xt. Ну, двійковий запис без знакового цілого числа. Ну, відповідно, потенційно можна тут закодувати довільний номер типу, аби пам'яті вистачило для цього. Так. Ням. Ще раз, якщо у вас номер типу від 11 до 30, ну, всі універсальні типи, так, які базові, вони мають такі нуля, маленькі. То вам достатньо одного байта, щоб закодувати типу. Якщо вам для чогось знадобився номер типу, який більше за 31, так, то берете цей номер типу у двійковій системі числення. Розбиваєте на шматки по 7 бітів, якщо треба доповнити нулями. Так? І значить, ставите індикатор, що у вас великий номер типу, 5 одиничок. А потім кожен байт ставите одиничку старше більше. Ще, число ще не завершилось, число ще не завершилось, число завершилось. І з оцих 7-бітових фрагментів, ну, власне, розпихуєте їх по байтах. От.
Ну, знову таки, на моїй практиці такого жодного разу не було. Але ж, кажу, кажуть, що там десь у специфікації Андроїда всередині є місця, де потрібен тип номер 100. Ну, для його кодування знадобиться скільки? 2 байти. Ну, 3 навіть байти, що не менше. А ні, 2. 2 вистачить. Ось. Ням. Так, ну і є ще end рівнює 0. Ось. Це спеціальний випадок. Це навіть не тип, це індикатор завершення, про який я трохи згодом розповім. Так, у нас end рівнює 0. Це спеціальний випадок. Він не кодує тип даних. Він кодує відсутність типу даних. І це не тип нул, це щось інше. Ня? Хоч якось, ня? Щоб це зрозуміти, це прогата надо. Хтось може коли-небудь буде прогати. З довжиною так само. Якщо у вас невелика довжина, то її намагаються обхати в один байт. Якщо велика, то просто кажуть, яка там буде кількість байтів на цю довжину, і потім її розпихують у цю довжину. Значить, дивіться. Значить, по-перше, ми вказуємо довжину поля value. Тобто це не довжина усієї закодованої структури, а лише поля, що містить значення. Довжина менша за 127 байтів. То ми просто ставимо один байт, що містить ось це число. Тоді старший біт дорівнює нулю. Так, і це індикатор того, що у вас маленька довжина. І ви просто вичитуєте, скільки там є. Якщо довжина більша за 128 байт, то там кодується інакше. Ставиться перший байт, в якому старший біт одиничка. І це індикатор того, що у вас велика довжина. От. А тут ці 7 бітів, вони кодують певне число m. Значить, і що нам каже це певне число m? Якщо m приймає значення від 1 до 126, то воно вказує, скільки наступних байтів кодує довжину повідомлення. Причому довжина кодується як так, повідомлення. Це були криптографічні замашки, вибачте. Ця довжина кодується як безнакове ціле число, тобто ви вичитуєте наступні m байтів, конкатенуєте їх і одержуєте інтеджер у двійковому записі. Так? От. Значить, тут все просто. Якщо m, вибачте, 127, тобто 7 одиничок,
То це зарезервоване значення, яке наразі не використовується. І нарешті значення m дорівнює 0 вказує на те, що у вас довжина цієї змінної не визначена. Ось це приколи з невизначеною довжиною. Він працює лише для стрінгів, тобто для біт-стрінгу, для октет-стрінгу, ну і для строкових типів даних, які на їх основі побудовані. Він каже нам, що у вас іде певний потік даних, але він ще не завершився. То ви починаєте кодування ще до того, як одержали усі дані. Ви кажете, що у вас є невизначена довжина, так? А потім парсер починає вичитувати дані, і вони там шматками. Оці шматки окремо закодовані. Далі я покажу там певний приклад. Ось. І воно ці шматки розкодовує і додає один до одного, конкатенує. Наприкінці цього потоку йде спеціальний шматок із типу 0. Він так зветься end of octets. Тобто все, завершився потік. Все, в цьому випадку завершується кодування однією цією змінною. Ось. То це знов таки для телекомунікаційних систем, для них це звична ситуація, коли там треба дані передавати там, з одної точки на іншу. Ось, у вас прийшов перший пакет, ви його повинні відправити, бо у вас немає буферу, щоб зберігати усі пакети. Ось. Ну то взяли, перекодували, кинули далі. Прийшов наступний, перекодували, кинули далі. От. Ну, значить, для структур, що там, наприклад, підписується, це, взагалі кажучи, не дозволяється. Тому що якщо у вас не визначена довжина, то що ви підписуєте? От. От. Ну, от, власне, з цими основними типами даних, ну, з основними полями для кодування розібралися. Тепер, які в нас універсальні типи даних, як вони кодуються. Дякую. Ну, звісно, для кожного типу даних свої правила. Була. Для нього значення типу 0,1, ну, власне, одиничка, і довжина завжди повинна бути 0,1. Тобто 1 байт виділяється на була. Значить, якщо цей байт дорівнює 0, то це хибне значення. Якщо цей байт не дорівнює 0, то це істинне значення. Тобто у вас змінні типу boolean у кодованому вигляді будуть виглядати як 0,1, 0,1, 0,0. Три байти в дафі. Ну тут я 16-кову систему числа не використовую. Я буду завжди використовувати 16-кову систему числення. Вона зручна в цьому випадку, так? Тобто це кодування змінною типу boolean, тип boolean, довжина 1, а цей байт дорівнює хибному значенню, так? Або... Наприклад, ось так. Змінна типу boolean, довжина 1, приймає значення істину. Ням? Give me some reaction. Добре. Так. Давайте, там, не знаю, це у нас пункт 3 був, так? Значить,
Значить, змінні типу інтеджер. Значить, інтеджер в ASM – це знакові цілі числа. Якщо вони знакові, то десь треба зберігати знак. Ну, традиційно, як це прийнято ISO-шними стандартами, знак зберігається у найстаршому біті. Ось. Тому в нас, ну, тип інтеджеру 0,2, довжина відповідно до, власне, довжини інтеджера. От. А, не сказав. Ну, добре, зараз скажу. Значить, значення... тобто старший біт нашого інта – це завжди знак. І при цьому використовується найменша можлива кількість байтів, щоб закодувати цей інтеджер. Скажімо, якщо нам потрібно закодувати число i, що дорівнює 127, ну, це число ціле додатнє. От. Тому ми кодуємо його. Спочатку вказуємо, що то є тип інтеджер, що нам вистачить 1 байта довжини. Ну, власне, це буде число 127. Так, старший біт дорівнює нулю, тому ми трактуємо це як знакове число. Якщо я хочу закодувати число 128, то 1 байта мені не вистачить. Бо ну, в 1 байті це буде число виду 1000, а старший біт в мене знаковий. Тому, щоб закодувати таке число, мені знадобиться 2 байти. Я дописую спочатку нульовий байт, щоб в мене старший біт дорівнював нулю, а потім ставлю вже моє 80, що дорівнює 128. Так, тобто, щоб оцей старший біт не був знаковим або в частиною числа, треба дописати один старший біт. Один старший байт, нульовий. Так. А якщо я, скажімо, закодую число ну, типу 0,2 довжини 0,1 і значення 80 в хексі. То що це буде за інтеджер? Який? Мінус 128. Ну, як це? Це від'ємне, так? Ну, треба що там десь... А, ні. Ну, тобто мінус 1 – це 255, мінус 2 – це 254, якщо за модулом зводити, так? Да? Ось. Ну, це буде 128, це 256 мінус. Ну, відповідно, це буде... Так, я вже питав, да, що у вас з архітектурою? Не одного питав. Ну, у вас знакові числа, вони зберігаються так само, як беззнакові, але ще, щоб не зсувати точку 0, то замість того, ну, воно не ось так зсувається, а старша частина відображається у молодшу. Відповідно, у вас найбільше число, що було беззнаковим, стає мінус одиницею, фактично. А далі воно поступово зменшується. Ну, формати зберігання чисел, ну, добре, десь згадайте. Я забув сказати, яка найбільша довжина, яку ми можемо закодувати цим підходом? Тут довжина, що дорівнює 126 байтів. Ну, що вимагає для кодування 126 байтів. І це лише кількість байтів у полі value. Можна точно оцінити. 800, 960 і 6 на 8. 48. 860 плюс 40. 1048. Менше, здається. Здається ось так.
нас таких значень взагалі ніколи не виникне. У нас тільки оперативної пам'яті до всієї планети зараз немає. Так? А це байт? Так. Це біт. Це точно байт? Байт. Поле ленс, довжина, воно кодує кількість байтів у полі велію. Тобто тут 127 байтів, а тут ну, більше, ніж 127 байтів у полі велію. Максимальна кількість байтів, яку можна закодувати таким чином, ну, буде 2008. Ось. У нас... Ну, терабайт даних — це 2,50 бітів. Тобто 2,42 байтів, да? Ось. А тут 2008. Ну, тут у нас дійсно нема такої кількості пам'яті. Тому можна вважати, що ми можемо закодувати числа, ну, числа, об'єкти довільної довжини. Ось. Да? Ну, зокрема, і ти. Довільної довжини. Так, добре. Зрозуміло з цим? Їдемо далі. Так, бітстріми. Правила кодування все кодують в байтах, а тут в нас біти. Так. Якщо це буде тип 0.3, і перший байт, який лежить, це кількість бітів у останньому байті, які не використовуються. Хоча я зараз написав, що я засумнівався. А ні, які не використовуються. Ось. А далі буде йти потік у форматі MSB, тобто ну, від старших до молодших. Так? Тобто якщо мені потрібно закодувати бітову строку, скажімо, 0.1, то в кодуванні воно буде виглядати так. Спочатку ставите тип 0.3. Так. Довжина буде 0.2. Бо вам потрібно буде 2 байти. Один байт сигнальний і один, власне, значений. Далі ми бачимо, що тут 2 біти, а у байті їх 8. Тому 6 бітів ми не використовуємо. От. Ну а далі йде число, що відповідає числу 0.1, 0.0, 0.0, 0.0. Ось ось такому. Це в нас буде 40, якщо я не помиляюся. Тобто фактично, що робить парсер? Він перший байт запам'ятовує. Далі вичитує усі наступні байти, поєднує їх у бітстрінг. Причому поєднує від старшого до молодшого. Це буде один єдиний потік. Дійшов до останнього байту, як він знає, ну, була і довжина. Так, дійшов до останнього байту, і з нього відкинув останні ці кількість бітів, які вказано. І те, що залишилось, буде бітстрінгом такої довжини, якої нам потрібно. Да? Значить, знову, бер правило дозволяє тут писати довільні біти, бо ви їх все одно викинуть. Цер і дер вимагають, щоб тут були обов'язково нулі. Значить, для однозначності позивання. Ня? Так. Значить, так тет-стрін все ще простіше. Це потік байтів. Ну, то просто у вас це спеціальні тип даних. А value — це просто ці байти, які у вас у потоці. Знов таки, пронумеровані. Ну, тут у розробників неявно завжди використовується MSB. Тобто там, де можна, там MSB. Інти в MSB кодуються, від стрінгів MSB кодуються. Октети, ну,
Там залежить від того, що саме ви вкладаєте у цей підстрих. Так, це довільні двікові дані можуть бути. Але, ну, вважається, що там перші байти, вони там більші, значить, так. Десь так. Неявно вважається. Насправді, ніхто нікого не обмежує. Що там можна купити. А, і ось тут, мабуть, на цьому октеті треба показати, як працюють зміни із невизначеною довжиною. Значить, дивіться. А... Тобто value — це у нас просто... потік байтів, так? Тобто якщо я хочу закодувати якийсь потік, ну, що складається з 3 байтів ось такими значеннями, то він буде кодувати, ну так ще раз, я поставлю лапки, щоб відокремити константи від там певних, ну, від тих значень, які потрібно закодувати. Це не означає, що це рядок із пробілом, і кожен символ треба окремо кодувати. Значить, що я кодую? Тип 0,4, кількість байтів 3. Ну, а далі просто ставлю, що то в мене буде AB, CD, UDF. Так. Але, скажімо, я на початку одержав перші 2 байти AB і CD, і не знаю, що в мене потік ще завершився, чи не завершився, і скільки байтів буде далі. То що мені робити? Тоді я переходжу до невизначеної довжини. І це буде виглядати так. Значить, по-перше, тип перетворюється на універсальний складений, з просто універсального, так? Тобто в ньому ставиться ще 6-й біт. Тобто тип перетворюється з 4-го на 24-й. Ми в ньому ставимо 6-й біт в одиничку. Так. Довжина, відповідно, 80. Це 1 і 7 нулів. Так. Не помилився? Не помилився. От. Значить, те, що в нас вказується на типі, що він складений, означає, що його значення — це декодовані елементи. Значить, декодовані елементи, закодовані ASM-структури. І скажімо, я знаю, що в мене є перші 2 байти, я їх сюди шпиняю. От давайте так, скажімо, буду писати. Запустив у потік перші 2 байта, закодував їх як октет-стрибер. Далі я одержав 3-й байт і його знову фігачу у потік закодував. А далі я розумію, що потік завершився і треба завершити кодування цієї структури. То буду писати, зафігачу сюди end of octets, тобто спеціальний тип 0, і з нульовою довжиною, щоб показати, що все, цей потік завершився. От. Ну, а в результаті парсер бачить, що складений йде тип невизначеної довжини, вичитує перший фрагмент, вичитує другий фрагмент, а оці всі дані конкатенує між собою в єдиний потік, а потім вичитує, що все, потік завершився. Напишіть десь його. Ось. І все, можна завершити, ну, парсинг, ну, власне, цієї зміни, так? Ось, оце її значення. До вас дійшло. Да? Ну, насправді, це все одна послідовність байтів, я просто структурую для зручності. Ви сьогодні дуже неголосливі. Так. Значить, для відстрінгу працює так само, але лише буде тут тип не 24, а 23. От. Перший байт буде ігноруватись. А далі оці всі шматки, вони будуть як звичайні відстрінги закодовані. Знов таки, з першим байтом, що каже нам, скільки бітів треба відкидати. І конкатенуються рядки з бітами.
Тобто можна по одному біту канал запускати, і воно буде там підхвачувати по одному біту. Yeah. Так, мій улюблений тип даних. Він кодується дуже просто. Типу в нього 0,5, а довжина завжди 0. Тобто на нічого ми витрачаємо 2 байти. 0,5 – 0. Все. О. Тип enumerated. Має номер 10, а кодується як звичайний інт. Я нагадаю, що enumerate – це змінна, що приймає значення лише з певного набору значень. Так? Так от, з якого саме набору, то не задача кодера, не задача парсера. Він кодує те, що йому вкинуть. А вже там задача, ну, ні, про парсер я буду погорячкував. Тобто парсер вичитає це значення, він його декодує, але потім він повинен перевіряти з опису структури, що те значення належить множині тих значень, які їй потрібно. Ось. А для правил кодування жодних обмежень тут немає. Те, що дають, то їх кодують. Так. Строки рядки. Ну, власне, всі ці типи строкових даних, що я виписував, вони мають кожен свій окремий тип. Ну, в мене тут виписано найголовніше. UTF-8 string тип 0C. В нашій країні майже все буде через тип 0C йти. Значить, для строкових типів даних також можна використовувати невизначену довжину. Тобто можна вказати, що у вас далі буде йти строка типу UTF-8 невизначеної довжини, і потім кидати шматками і збирати на іншому боці, що саме там буде. Інші типи мають інші теги, але кодування рядків йде так само, як кодування птиц-стрингів. От що на вході є, то і запихується полі вей. Там жодних якихось обмежень нема. Різниця лише в тому, що є певні обмеження на множину символів. І скажімо, якщо у вас це UTF-8 рядок, то він кодується за правилами UTF-8. Тобто англійські літери по 8 бітів, там, не англійські літери там, по 12, по 16 бітів. Скільки є? Ня? Добре. Я ж людина довірна. Кажете, що все зрозуміло. Так. Що там у нас далі? Час. Тип UTC-Time має тег 17, ну це 16-ковий 17 знов таки, так? Тобто це скільки там? Багато. Так? Да більше. 10 це 16, а ще плюс 7 – 23 виходить, так? Так. Ну, власне, там 18. Сам час кодується як рядок символів того формату, який ми розписували минулого разу. То там просто йде символи англійської мови, чи там циферки, ось, які показують, що це є за час. Дякую. Так. О! Об'єктні
це тип 06. Тут веслуха. Ну дивіться, у нас об'єктні ідентифікатори – це просто послідовності чисел. В строковому зображенні вони розділені крапками. Тут немає потреби ці крапки кодувати, бо і так зрозуміло, що то різні числа. От. Перший байт. А що це в нас там буде? Дорівнююсь цьому. Пам'ятаєте, перший номер об'єктного ідентифікатору – це число 0, 1 або 2. В залежності від того, яка саме організація цей ідентифікатор форсує. Ось. Другий номер, ну, бачите, за такою схемою кодування, я там, здається, писав, що він від 0 до 40, ну, від 0 до 39, насправді. Ось. Бо це остаче відділення на 40 першого байту. Ось. Усі наступні байти кодуються за такою схемою, як кодувались довгі теги. Тобто вони розбиваються на самі бітові шматки. Тобто у вас іде послідовність, де перший біт ставиться одиничкою або нуликом, і нулик каже, що у вас завершилось кодування числа. Ось, а тут буде йти x1, x2, xt, самобітові фрагменти, номер, який кодується наразі. Так. Ось x1. Поточний номер. Ось. І воно, ну, має довжину цього поля, так? Перший байт вичитує, одержує числа А та Б. От. А далі вичитує, поки є одиничка, бац, нулик. Зібрала це третій номер. Вичитує наступні байти, поки одиничка, бац, нулик. Зібрала це четвертий номер. Ну. І так, поки довжина не завершиться. Ну, відповідно, довжини у нас великі. Можна довільну, власне, послідовність чисел об'єднаного ідентифікатора закодувати. От. Ну, десь така схема. Ням. Ну, не знаю, приклад вам потрібен? Як воно виглядає? Давайте щось візьмемо. Оце ще зараз буде імпровізація. Бо я собі прикладів не виписував. А, що там такого візьмемо? Ну, давайте Україну закодуємо. Так. А ні, щось треба подовше. Це у нас ідентифікатор українського PKI, так? Значить, як воно кодується? Ставимо 0,6. Довжину я зараз ще не знаю, тому потім її поставлю. Так? Далі, перший байт буде дорівнювати 40А плюс B. Значить, 1 на 40 плюс 2 – це 42. Переганяємо хекс. 32 – це 20, і ще 10. Ще 2А одержу. Так, значить, це 2А – це закодовані перші два номери. Далі йде номер 804, ну він явно більше за 127. Треба ділити. Так. У мене є тут хекс-переломка. А, нема хекс-переломки. Давайте просто 804 підвійкову систему перегонимо. І за 20. Все одно потрібно ділити. Так, давайте на 256 спочатку поділимо. Так, це буде 3 на 256 плюс
768. Плюс 398. Так, збігається, так? Ось, відповідно, це буде байти 0,3, та 36, це на що буде? Знову 32 плюс 4. 24. Ось. Так, щось не... А ні, так, збігається. Ось, але це 8-битові фрагменти. Так? Ось. Значить, тому я... так, скільки тут бітів буде загалом? Два. Тут 2 біта на трієчку, і тут ще 8 бітів. Значить, це... Стоп. У нас 4 біти, так? 0,0,1,0 і 0,1,0,0. Тобто це наше число в двійковому представленні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ходи ще розфігачили. Раз, два, три. Ще 4 нулі дописали. Значить, на кодування цього числа потрібно буде 2 байти. У першому байті ставимо одиничку старшу. Так, і тут буде 2 плюс 4, 6. Ну, старша одиничка це 8, так, і тут ще 6 буде. Наступний байт, він останній, тому тут старшим бітом, тобто ці 7 бітів ще треба нуль дописати. Ось, ну і що тут буде? Ну, власне, 24 і 10. Так, тобто парсер вичитує перший байт, бачить, що тут одиничка старша. Він її відкидає і починає вичитувати наступні байти, поки там старша одиничка. Але вже в наступному старше нуль. То з цих двох байтів він збере наступне число. Так? Далі з цими числами все просто, в усіх менше за 127. Тому укладається в один байт. Відповідно, тут буде 0,2, 0,1, 0,1, 0,1. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закодували. Ну, звісно, це все автоматика робить, а не люди. В автоматиці простіше. Ось. Добре. Так, що у нас ще залишилось? Час. А, ну, власне. Складені типи даних. Ну, sequence is set, значить. Значить, у sequence тип це 30 у хексі. Ну, 30 у хексі це індикатор того, що це складений тип даних, 6 біт вставлений в одиничку. Ну і номер 10 у хексі, як номер sequence, як типу даних. У сета. Одинадцятий номер і індикатор, що той складений тип даних. Ось. А далі довжина відповідно до кодованого value, а value кодується з інших типів даних, що вкладається в той sequence. Мя. Так. Ну, здається, майже все розповів. Значить, оці модифікатори, типу optional, default, варіативний тип даних choice, він не має власного представлення у кодуванні, тому що воно не кодується в тому вигляді, в якому прописується VSA. Якщо у вас є choice, то, власне, у що з цього choice пішло у структуру, то і кодується. Так? Якщо у вас, ну що таке, не знаю, там any якийсь, ну, власне, що знову таки пішло, то і кодується. Якщо у вас optional, який не кодується, ну, то він і не кодується, так? А якщо optional, ну, який ви вставляєте певне значення, тут кодується те значення. От. Тобто це все правилами кодування не фіксується.
Ну, єдине, що може треба сказати, для контекстних типів даних, якщо у вас є, ну, скажімо, тип 0 implicit, і це простий тип, да, ну, скажімо, implicit integer, да? Тобто ви маєте певний нескладений тип даних, якому потрібно замінити номер table. Ну, то він буде кодуватись як те, що дорівнює 80. Чому 80? Бо старші два біти ставляться 1-0, що те контексту залежить від даних. Тобто це каже, що воно контекстно залежне. Це каже нам, що воно примітивне, так? Що воно не має внутрішньої структури, і кодується номер 0 при цьому. Так? Ось, якщо у вас є щось там на кшталт 2 explicit integer, то тип буде дорівнювати A2. Тобто це знову буде перші два біти вказують, що то є контекстний тип. Одиничка ставиться, тому що він, якщо він explicit, то він автоматично складений. Його значення — це закодована ASM.1 структура. От. І 5 бітів кодують власне номер цього типу. Ну, це буде номер 2. От. Якщо в мене, скажімо, є одиничка, яку я хочу закодувати, ось цими двома способами, то перший спосіб значить, він буде закодований як 80.01.01, так? Тобто це буде інтеджер з значенням 1, закодований як інтеджер, але тип даних поміняли з 0.2 на 80 на контекстний тип. Якщо я хочу закодувати його як explicit, буде відповідно A2, 03, 02, 01, 01. Тобто це контекстний тип даних номер 2, довжини 3, а значенням його є закодований ASM.1 integer із значенням 01. Ну, це, власне, різниця між implicit і explicit. Implicit дозволяє економити на байтах, так? А explicit простіше для парсингу. Ну і в залежності від того, що зручніше, наразі вважається, що explicit зручніше. Чому це все? Кожного разу пам'ятати, що тут треба замінити тип даних на якийсь інший. Ось. Так. Мабуть, давайте зараз трохи паузу.